Брифінг президента України за підсумками його участі у третій Кримській платформі в ширшому контексті з нагоди Дня Незалежності. Десь 30 хвилин у нас з вами буде. Прохання, якщо не складно, під час запитань підводитися, щоб люди з мікрофонами бачили, кому буде запитання. І перше, от одразу для Кримського телеканалу АТР, тут попереду, будь ласка. Вітаю пана президента. Перший кримськотатарський телеканал АТР Гульсум Халілова. Ви знаєте, що протягом 9 років Росія знищує, і вона знищила, мабуть, всі кримськотатарські школи в Криму. Вона знищує нашу мову, вона знищує нашу культуру, нашу ідентичність, нашу історію. І вона намагається знищити весь кримськотатарський народ, корінний народ України. Зараз нас дивиться Крим, і у мене до вас таке запитання. Як ви бачите майбутнє кримсько-татарського народу після деокупації, після звільнення від окупантів? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Якщо можна мені... Дякую вам за запитання. Бажаю всім здоров'я, доброго дня. Вітаю з нашим державним святом, днем нашого прапора. Наш прапор буде на нашому українському півострові Крим після деокупації. Як ми бачимо, можна загальні речі, є конкретні кроки, ми їх розробляємо щодо деокупації, щодо безпекової ситуації. Окремо працює наше Міністерство внутрішніх справ разом з нашими людьми на базі офісу Кримської платформи. Що стосується, впевнений, після того, як буде деокупація, буде працювати тимчасова військова адміністрація на території Криму, допоки безпекова ситуація. Там можна дати разом, будь ласка, разом з блокнотом, дайте, будь ласка. Що стосується економіки, зараз ви є свідком третього саміту Кримська платформа. У нас сьогодні буде підписаний меморандум з десятком, може навіть більше, серйозних провідних компаній, які хочуть, готові одразу після деокупації прийти і економічно розвивати Крим. Як я і сказав в сьогоднішній промові, в зверненні при відкритті Кримської платформи, для нас дуже важлива інтеграція півострова, суспільства півострова в Україну. Вони жили 9,5 років без України на території півострова. Це складне завдання, але Україна прийде економіка. Крим буде частиною України, він є частиною, але буде по факту. Значить, я впевнений, що ми з вами знаємо, що ми наближаємось до рівноправного членства в Європейському Союзі, Крим в ЄС, у складі України. Це зовсім інша історія. Для нас дуже важливо інтегрувати Крим максимально з робочими місцями, з без будь-яких безпекових майбутніх загроз, щоб він, Крим, працював щоденно і не тільки в гарячий, в туристичний сезон. І тому такі плани є. Відповідні компанії сучасні, з ними також це проговорюється, буде відкриття відповідної кількості робочих місць. Якщо питання про це, то будь ласка. Майбутнє кримського татарського народу в Україні – це наші громадяни. Вони є корінним народом України, відповідний закон було прийнято. Якщо ви хотіли щось інше почути, я не знаю, вільні люди повернуться обов'язково полонені. Більше цього я не впевнений, що можу обіцяти сьогодні. Головне – повернення Криму додому, в Україну, а потім все інше. Дуже дякую вам. Далі, будь ласка, запитання там же, ABC. Thank you very much, Mr. President. Tom Sufi-Barrage, ABC News. Дуже дякую. Пане президент, ABC News. The US Congress is about to start debating a bill. Конгрес ЄС збирається обговорювати законопроект про збільшення військової підтримки Україні. Водночас посадовці американські деякі кажуть, що вони не вірять, що контрнаступ в Україні досягне основних цілей
у найближчий час. Наскільки ви певні зараз у вашій стратегії? Наскільки ви готові переконати ваших союзників? І чи є у вас план Б? Дякую за запитання. Мені не треба поки що переконувати, слава Богу, і слава нашим Збройним силам, переконувати наших союзників. Поки що я бачу підтримку наших партнерів, основних партнерів. Ми в постійному діалозі з президентом Байденом, з іншими партнерами Європейського Союзу і нашими друзями з різних континентів. Це перше. Ми в постійному контакті, коли я говорю, це знов-таки не абстрактні речі. Зараз голова мого офісу спілкується саме зараз з Джеком Салліваном. У нас різні піднімаються питання щодо формули миру, щодо постачання зброї, щодо посилення нашої ППУ. Що стосується деяких небезпечних голосів у Сполучених Штатах Америки, деяких небезпечних голосів у Конгресу, я впевнений, що нам буде непросто, вони звучать. Я радий, що у нас двопартійна підтримка в Конгресі. Я радий, що у нас, в принципі, двопартійна підтримка Сполучених Штатів і дійсно загальна потужна підтримка суспільством. Я дуже вірю в суспільство Сполучених Штатів. І підтримка Білого Дому України. А вже ж у вас дуже буде складний рік. Рік електоральних змагань, рік виборів. Це безумовно буде мати вплив на підтримку України. Безумовно, це може вплинути як позитивно, так і негативно. Ми зі свого боку будемо робити все, щоб підтримка Сполучених Штатів не спадала. Зі свого боку ми віддаємо весь свій час, свою енергію, щоб постійно працювати з Сполученими Штатами, як я вам сказав, контакт з Салліваном. Буде в мене контакт з президентом Байденом. Сьогодні я також зустрічаюся з представниками Конгресу Сполучених Штатів. Є у нас різні зустрічі. В загальному сенсі вони достатньо публічні. І тому саме так я дуже на це розраховую. Розраховую, що наші партнери в Сполучених Штатах і залишаться нашими партнерами і друзями. Ризики з приводу того, що є деякі голоси в республіканській партії, але багато голосів в республіканській партії є, які з нами і нас підтримують. Що стосується контрнаступу, ну, подивимось на результат. Я вірю в наш народ, в наші абсолютно всі сили безпеки і оборони України, сили оборони і Збройні сили, безумовно, всім хочеться у світі швидше, працюємо як можемо. Будемо намагатись як можна більше і швидше деокупувати наших сел, міст, наших територій. Складна задача. LBUA, будь ласка. Щось у вас свистить постійно. Займаюся, пане президенте. Так. Олександр Демченко, LBUA. Пане президенте, зараз почали звучати різні голоси, про які ви кажете, зокрема і на Заході, на жаль, про те, що поствоєнне питання Криму не таке нібито однозначне, що є якесь там політичне майбутнє, дипломатичне майбутнє, що потрібно шукати рішення. Президент Португалії сьогодні дуже зробив гарну заяву про це, і мені хотілося, щоб і ви про це сказали. Щоб Україна сказала цим голосам, і чому, як ви вважаєте, зараз чомусь так активно вони стали звучати? Я не зовсім зрозумів, що ви хочете від мене почути. Ви хотіли б, щоб я теж, я не теж, я президент України, і тому у мене однозначна позиція, вона саме про те, що Крим є Україна, ми боремось за Крим і за всі інші тимчасово окуповані українські території. Ми не міняємо наші території на будь-яке членство, будь-якому союзі. Від португальського телеканалу є уточнення. Ось перший ряд, будь ласка. То
португальському президенту з перекладачом, і ви сказали, що не переживайте, він працює так, як в Україні все працює. Допомога Португалії в Україні також працює? Португалія нас підтримує на майданчику Генасамблеї ООН. Це немало, особливо, коли ви збираєте голоси для деяких дуже гучних, непростих питань, як то accountability, як запровадження трибуналу, то, що для нас кожний голос, це кожна частинка саме тієї будівлі, яка є перемогою. Перемога вона різна. Так, на полі бою найголовніше, там герої, там гинуть люди, але також ми працюємо на різних полях. Люди, які відновлюють державу, дуже важливо. Підготовка до зими, електрики наші, енергетики, дуже важливо. Ми пам'ятаєте, як ми боролись проти блекаута. Вже ж дуже важливі наші партнери. Без них, якщо чесно, нам буде дуже складно. На сьогодні прям дуже складно, тому що постійно не вистачає зброї, постійно вистачає снарядів, постійно не вистачає, бракує артилерії. Не буду говорити просто деталі, що, де, в якому напрямку. Не будемо готувати інформаційно Російську Федерацію. Тому голос Португалії важливий, політично важливий. Радий, що президент зі своїм першим візитом приїхав до нас, бачимо країн все більше і більше. Всі ці голоси нам важливі для впровадження нашої формули миру. Ми готуємо саміт на рівні лідерів. Це також дуже непросто. Для нас важливо більшість світу отримати на нашому боці. Ми йдемо до цього, я вважаю, успіху. І також я вдячен Португалії за гуманітарну підтримку. І також ми з ними працюємо в напрямку демайнінг. Розмінування. Інформаційна агенція Bloomberg, будь ласка. Питання в контексті того, що ви сказали, співпраці з Сполученими Штатами. Чи бачите ви зараз готовність США зробити ще один позитивний крок на зустріч України і дозволити передати нам далекобійні ракети? І друге питання, якщо дозволите, все ж таки, що б ви сказали у відповідь тим, хто пропонує Україні зосередити свої зусилля в наступі на південних районах і не так зосереджуватися по лінії зіткнення. Дякую. Перша частина щодо далекобійних ракет. Якщо ми говоримо про мав на увазі далекобійну зброю, ми працюємо над цим. Завдання мають дипломати. Має мій голова офісу, міністр закордонних справ. Я працюю в різних напрямках з цим. Ми лобіюємо це через різні двері, скажімо так, але ми точно отримаємо результат. Так само, як ми отримали серйозні ракети. Зараз, коли ми їх використовуємо, це вже не секрет. Було не просто, Storm Shadow у нас є. Так само, як і з Ріші, я домовлявся з Еммануелем Макроном про скальпи. Ми отримали скальпи, вони працюють. Військові дуже задоволені. Дуже. Майже 100% попадання по ворогу. Що стосується іншої далекобійної зброї, вона це не просто, як я і сказав. Я впевнений, буде результат так само, як і буде результат з винищувачами. Він вже є, якщо чесно, є дуже серйозний, потужний результат. Повторюватись не буду. Якщо поставити запитання, розкажу деталі, якщо потрібні. Ні, так поїхали далі. Щодо зосередження. Що стосується нашого південного напрямку, ви знаєте, що там все дуже щільно заміновано і непросто. І люди йдуть пішки. Дуже часто йдуть пішки, щоб не втратити той дефіцит броньованої техніки. Якщо б у нас було запасом, а вже ж можна було ризикувати. Не хочеться ризикувати як людьми, так і технікою. Але це вибір командирів на місцях. Перш за все люди, а потім вже техніка. Мої сигнали всі вони знають. Я їжджу на фронт постійно, скажімо так, і бачу, знаю весь дефіцит. Коли ти знаєш, що прийде 100, там, для бригади, наприклад, 100 броньовиків, приходить 100 броньовиків, з них бац, і 20 треба ремонтувати. Тобто постійно ти знаходишся в
в такій ситуації, коли, знаєте, так, трішки неповний комплект, я би так сказав. Але ніхто не жаліється, всі борються, йдуть вперед. Там, де є помилки, треба їх виправляти, вони виправляються. Там, де складно, буде складно, ми воюємо з Росією. Просто всі почали забувати, давайте відверто. Коли нам всі сказали, що за 3 дні нас окупують, коли всі люди боялися, частина була в хаосі, по-різному було. Ми всі боролися і розуміли, що ми боремося з другою по силі, там, чи по потужності, чи по чому, там, мені все одно, армії світу. Але не все одно було одне – стояти до кінця і витримати. Я вважаю, ми витримали. А зараз, чесно, ми трішки розслабились в думках про те, що ми вже перемогли. Ми не перемогли. Я вважаю, перший крок ми перемогли тим, що ми не дали знищити нашу державу. І факт, що вони нас не спроможні на сьогодні знищити. І цей факт дуже важливий. Це важлива перемога як наших військових, так і нашого народу, який залишався тут і, вибачте, пахав на цю перемогу. Чи це остаточна перемога? Ні. Ми повинні деокупувати всі наші території, потім повернути всіх наших людей і поставити в цьому крапку. Або з таким сусідом, може, 3 крапки, тому і так хочемо до НАТО. Не просто так. Тому так хочу. Да. Але міняти НАТО на наші землі, просто це нечесна навіть розмова. Це нечесний діалог, там штучна, не штучна, будь-яка там провокація. І тому на цьому все. Щодо розтягування сил, у нас є схід, хтось розуміє з фахівців, скільки там людей, скільки там окупантів знаходиться на сході. Приблизно. Ну, ви знаєте, приблизно. Ну, 200 тисяч. 200 тисяч. Пропозиція така. Давайте візьмемо звідти наші сили, збройні сили, і кудись їх перекинемо. Не хочу говорити кудись. Наприклад, там, де нам це бажано. Чи нам це потрібно. Думаю, так. Після цього буде наступне. Пару днів Слов'янськ, Краматорськ, далі вони підуть на Павлоград, Дніпропетровськ, відріжуть береги. Я вважаю, що саме така надія у них є. Харків. Ми не віддамо ні Харків, ні Донбас, ні Павлоград, ні Дніпро. І саме так, і нехай всі аналітики світу на це навіть не розраховують. Про F-16 зайшла мова, чи є уточнення? Да? Аль-Джазіра, будь ласка. Будь ласка, про F-16, коли все-таки вони будуть? Чи достатньо півроку часу, щоб українські пілоти могли професійно управляти? І чи нададуть нам необхідну техніку, ракети, бомби наші західні партнери для того, щоб на цьому етапі війни вони виконували своє завдання? Ракети, бомби для чого? Для винищувачів, для літаків? У нас ці види ракет вже є навіть на наших літаках. Ми знайшли можливість, тому ми і використовуємо Storm Shadow, Scalp і інші види ракет. Тому я маю на увазі, що тут питання зараз не в ракетах, або не тільки. Так? Питання відповідно в винищувачах. В нашій присутності потужної в небі. Домовленості були наступні. Ми почали говорити Швецією. Ми почали говорити, приїхала наша технічна група, вони будуть 5 тижнів перевіряти, що стосується гріпенів, як вони працюють. Далі, після того, якщо нам буде це технічно повністю підходити, так, і якщо уряд Швеції буде готовий це обговорювати, після цього ми домовимось про тренувальну місію. Саме так ми працювали і по F-16, скажу вам відверто. Ось такий шлях, він непростий, але тим не менш я радий, що у мене була можливість говорити з прем'єром. Після того у прем'єра ми зібрали всі
всіх представників всіх партій, всієї політичної еліти. Ми всіх їх об'єднали. Я з ними дуже довго говорив. Всі деталі наші представили. Паралельно з цим, скажу вам відверто, командувач повітряних сил разом з фахівцями було відправлено з України в Швецію. Ми просто публічно про це говорили, і вони почали технічні перевірки. Командувач вже повернувся, і зараз ми над цим працюємо. Так ось, якщо буде консенсус у нас після цього, ми почнемо говорити про «Гріпени». Це відклали це питання. Що стосується F-16, як головний літак майбутнього флоту України, F-16 є чітка домовленість з Данією. Я дуже вдячний прем'єр-міністру. І у нас буде 19 винищувачів. Вони будуть йти різними етапами. На жаль, все це не швидко. Чому? Тому що це залежить на сьогодні, я вважаю, не тільки від Данії, залежить від нас. Ми повинні дати відповідних наших пілотів, фахівців, інженерів. Скажу вам так, кілька пілотів обслуговують десятки технічного персоналу, так? І тому це дуже важливо всіх хлопців відправити, відібрати. Я вже не говорю про перекладачів, про навчання тощо. Окремо, паралельно цьому, ми будемо будувати інфраструктуру. Інфраструктуру для сучасних винищувачів. Треба зрозуміти, що наша інфраструктура не сучасна, не для F-16. Ми побудуємо це як можна швидко. Це наше завдання. Це сьогодні завдання повітряних сил. Вони будуть цим займатися. І відправити пілотів – це також завдання наших військових. Треба це зробити. Це що стосується Данії. Ситуація з Нідерландами, з Марком Рютом, ми домовились, що ми можемо розраховувати на 42 літаки, а більше у нього немає. З них на 18 ми будемо проходити навчання. І коли ми навчимось, ми зможемо отримати і ці 18. Решту ми зможемо отримати одразу, як тільки наші пілоти будуть готові. То в цілому це дуже серйозна кількість літаків. Дуже. Скажу вам відверто, коли ми готували всі ці зустрічі, розмовляли з партнерами, розраховували хоча б на 12. Всі, я всім вдячний, не буду зараз говорити і окремо про когось говорити, всі попрацювали. У нас великий потенціал. З Грецією домовились, також дають нам майданчик для тренування. Потрібні майданчики і потрібні літаки. Але дуже важливо, щоб ми відправили пілотів. Дуже важливо. У нас це непроста задача, тому що у нас не просто держава. Держава в війні. Якщо ти когось відправляєш, то значить хтось зараз не воює в небі за Україну. Ось в цьому знайти баланс. Воює, відправляємо навчатись. Окей. Далі, будь ласка. Суспільне Україна. Роксолана Лісовська. Пане президенте, я знаю, що на цій Кримській платформі має бути презентована нова стратегія Кримської платформи, яка вже включає не лише дипломатичні шляхи повернення Криму, шляхи. Чи можете ви розказати детальніше про цю стратегію, що це саме за стратегія, і як партнери і всі присутні сьогодні на Кримській платформі відреагували на цю стратегію? І також друге питання щодо безпеки в Чорному та Азовському морях, що теж було одним із питань сьогоднішньої платформи. Як планується створювати цю безпеку? Дякую за запитання щодо стратегії. Вона ще не була презентована. Вона частково була у промовах як моїй, так і інших колег. Вона буде із безпекових питань складатися, з гуманітарних, екологічних питань і економічних питань. Тощо також це питання деокупації Криму, питання повернення людей, реінтеграції Криму і суспільства кримського в Україну. Повернення і розвиток Криму. Демілітаризація – один з дуже важливих напрямків. Але розраховувати, що Крим буде
після деокупації повністю без, так я просто чув, що хтось каже, що це буде просто туристичний оазіс, це не є правдою, і ніхто більше не дозволить мати можливість окупувати Крим, тому флот буде, якщо коротко, і захищеність військова Крима буде, але українського, українська український захист. Щодо деокупації Криму і презентації, я не впевнений, що ми вправі сьогодні говорити про військову деокупацію Криму публічно. Дякую. Щодо безпеки Чорноазовського, ну і коли ми будемо домінувати, тоді буде безпека в Чорноазовському морях. Що стосується наших партнерів, скажу відверто, проводжу розмови і дипломатам поставлено завдання підготувати союз, безпековий союз, не всупереч, не думайте, в НАТО, це також разом з країнами НАТО, країн Чорноморського узбережжя. Щоб у нас був спільний захист від російської агресії Чорного Азовського узбережжя. Я б сказав більше Азовського, Чорного і Балтійського простору. BBC, будь ласка, запитання. Оксана Торок, BBC. Пане президенте, чи будуть якісь зміни в процесі мобілізації? Я маю на увазі мобілізації. Я маю на увазі її посилення чи прискорення через те, що війна триває, наступ триває, втрати є. Чи будуть служити всі? Дякую. Скажу відверто, військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Все. Більше поки що не можу вам нічого сказати. Телеканал «Рада» в самому кінці. Мені здається, просто дуже важливо в цьому питанні розуміти, хто це робить і як. І тому питання військкоматів дуже важливо. Питання ВЛК дуже важливо. Треба дуже швидко, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим. Дякую. Пане президенте, Вадим Колодійчук, телеканал «Рада». Ми багато говоримо про відповідальність Путіна за злочин агресії, є ордер на арешт з приводу депортації українських дітей. Але чи не здається вам, що зараз мало уваги в публічному просторі за злочин анексії Криму? Якраз Кримська платформа, і зараз мало говорить про відповідальність особисто Путіна і тих, хто брав участь в анексії цього півострова. Дякую. Може бути, ви праві, що мало про це говорять. Не можу зараз вам сказати, чесно, трішки втратив цю тему, напевно, як і ви, в інформаційному, міжнародному інформаційному просторі, тому якраз Кримська платформа, я думаю, допомагає. Також буде підніматися це питання, буде звучати гучно в Нью-Йорку на засіданні Асамблеї ООН. Це так. Ну тут, дивіться, якщо Україна не піднімає це питання, всі будуть так тихесенько забувати. Це наше питання. Це наша проблема і наше завдання – об'єднувати світ навколо наших проблем. Не жалітися на тих чи інших партнерів, а самим працювати максимально. Я ж не Гаагський трибунал, мені складно сказати, за що Путін відповість. Наше завдання, щоб він, і не тільки він, тобто завдання ж в тому, щоб всі ті люди, які забирали наші території, які забрали життя наших людей, Крим повернути можна. Людей повернути, які загиблі, на жаль, не можна. Тому питання справедливості, треба говорити, що всі ці люди, вбивці, терористи, ті, хто віддавали прикази, всі вони повинні відповідати. ЦДФ, будь ласка, ліворуч. Мікрофон, почекайте. Вибачте, будь ласка. Сорі. Завтра День Незалежності, який Україна зустрічає вже другий рік поспіль під час війни. В Криму в 10-те вже не можуть святкувати його як слід День Незалежності.
На Заході багато хто сподівається на те, що сподівався або сподівається, що, що контрнаступ міг би бути швидшим. Тож питання таке, як довго Україна може триматися? Тобто третій рік незалежності під час війни буде чи ні? У вас дуже складне питання. У мене просто трішки відношення до цього. Напевне, у нас немає шансу по-іншому діяти. Немає шансу, щоб не продовжувати відстоювати свою державу. Немає шансу, щоб не деокупувати наші території силою, збройними силами, дипломатією. Я залюбки дипломатично. І я якраз дуже хочу. Я б хотів би, щоб ми втрачали менше людей. Ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу. І тому у нас просто немає іншого виходу. Ми боремось за своє. А у нас його небагато, одна країна. Тому я не можу сказати, чи буде третій день незалежності у час війни. І в Криму, ви сказали, люди не можуть нормально день незалежності святкувати, а у нас не так? Якщо чесно, ну, в Криму зараз війни немає. Крим окупований. І це страшна трагедія. У нас люди конкретно гинуть. Що це? Це що свято? Це важливий день. Він, напевно, я не можу навіть використовувати. Це державне свято, так воно і є. Це день, наш найважливіший день. День незалежності. І той, хто зараз, на жаль, поки що в окупації, повинен знати це і пам'ятати. Неважливо, хто там на вулиці і в якій формі ходить сьогодні в Криму. Так, нічого. Якщо для тебе це день важливий, якщо це святковий день, головний день твоєї незалежності, якщо ти віриш, що повернеться Україна, то, будь ласка, також борись. Так і є. Ми завжди говоримо, що всі однакові в Росії, вони всі, якщо б вони б хотіли б боротись з Путіним, вони повинні виходити на вулицю. Ми забуваємо і про Крим. В Криму наші люди, так? І не можна мовчати. І ті, хто не мовчать, вони потім попадають за грати, політичні ув'язнення. Важливий день для всіх. Хто в окупації, хто на фронті, хто в цивільному житті, будь-де. Якщо ти українець, це твій день. Колеги, на останнє запитання маємо час. Да, ваше запитання, будь ласка. Вітаю, пане президент. Ярослав Жалінов, Телеграф. Я хочу привітати вас з закриттям такого важливого питання, як літаки. Це дійсно важливо. І хочеться поставити вам таке фінальне запитання сьогодні. Завтра півтора року повномасштабної війни, і яка головна особисто ваша перемога була за ці півтора роки? І якщо зможете назвати, яка головна ваша помилка, яку ви готові там визнати за оці півтора року? Дякую. Не можу. Чому? Тому що перемоги головної моєї немає, помилок було достатньо. Все. Дякую. Вичерпно. Дякую, колеги. Дякую, пане президенте. Героям слава. На цьому прес-конференцію завершено.